На конвертики хат літо клеїть віконця, як марки. Непогашені марки, біда ще не ставила штамп. Пролітають над ними віки, лихоліття і хмарки. Я там теж пролітаю, я теж пролітаю там. Опускаюсь на землю, на сизий глобус капусти, на самісінький полюс, де ходить жук, як пінгвін. Під склепінням печалі така хороша акустика. Ледве-ледве торкнешся, а все вже гуде, як дзвін. Ходить мати в городі, і лащиться плюшевий песик, і ніхто ще не вбитий. Не вбитий ніхто на війні. Дикі гуси летять. Пролітає Івасик-телесик. Всі мости ще кленові, всі коні і ще вороні.